Мої вітання глядачам телеканалу «Рай». Сьогодні середа, 29 серпня. В ефірі новини, у студії Сергій Русиняк. Сьогодні у випуску. В Рогатині вчителі перекрили дорогу через невиплату зарплати. В Івано-Франківську поговорили про тендери на ремонти доріг. У Калузькій в'язниці відкрили експозицію «Незалежність понад усе». На 2 години місто Рогатин опинилося у автомобільному колапсі. Тут на трасі Львів-Івано-Франків страйкували освітяни. Про акцію протесту вони попереджали. В результаті блокування дороги було ускладнено проїзд транспортних засобів. Якщо легкові автомобілі ще могли оминути страйкарів, то великий транспорт змушений був чекати закінчення страйку. Поліція слідкувала за дотриманням громадського порядку. Учителі кажуть, що мусили вдатися до крайнощів, оскільки хотіли привернути увагу громадськості, а головне – Міністерства освіти, до своїх проблем. Освітяни кажуть, формула, за якою профільне міністерство здійснює обрахунок виплат для педагогів, є недосконалою. У той час, коли у школах Рогатинщини закінчуються останні приготування до нового шкільного року і оновлені та охайні класи уже готові прийняти учнів, учителям уже 2-й місяць поспіль не виплачують відпускних. Формулу видимо, яку не враховують дітей, які навчаються на індивідуальній формі навчання. У нас таких дітей десь є 500. Якщо взяти, що 3,5 тисячі в нас є всіх учнів, то виходить 7-ма частина. Якщо взяти з того і субвенції, що нам дали 65, ну не 70, 7-ма частина, це і 10 мільйонів приблизно. Нам би мали дати на тих дітей, які навчаються індивідуально. Хіба вони не діти, хіба вони не повинні отримати знання. Ми ту освітянську субвенцію, яка не передбачена цих дітей, ділимо на всіх дітей. 3 тисячі 500 дітей. Ми на 3 тисячі не потимо, а тих 500 дітей не навчаємо. Якщо вони випили форму, не врахували, що таке можливо бути, бо напевно, що таких районів не дуже є багато і по Україні, і по Івано-Франківській області. Матеріал готується до ефіру, ми покажемо його у завтрашньому випуску новин. Підвищити кваліфікацію фахівців сфери публічних закупівель у регіональних службах автомобільних доріг. В Івано-Франківську відбувся масштабний семінар за участю представників дорожньої сфери з усіх областей України. Тут обговорювали проблеми закупівель під час ремонту та будівництва доріг, тендерної документації та фінансування. Участь у семінарі на тему закупівель у дорожній галузі взяли представники усіх областей України. Це масштабна подія, яка відбувається раз на рік. Організатори кажуть, головна мета семінару – підвищити кваліфікацію фахівців, які займаються публічними закупівлями в дорожній галузі. Отримавши за 2 останні роки безпрецедентний рівень фінансування і отримавши ті 2 реформи, які в нас пройшли, це створення дорожнього фонду і друга реформа – це децентралізація, тобто передача доріг місцевого значення обласним державним адміністраціям. Тут необхідно навчити спеціалістів і фахівців правильно планувати закупівлі, правильно їх організовувати, проводити. Найпоширеніші проблеми в галузі публічних закупівель стосуються правильності складання тендерної документації та правильності визначення переможця, кажуть експерти. Також часто учасники торгів зіштовхуються із дискримінаційними нормами в умовах замовника. Це обмеження стосовно якихось технічних засобів, матеріально-технічної бази. Це обмеження стосовно аналогічних договорів, саме визначення, що таке є аналогічний договір. Такі випадки всі є у нас в системі ProZorro, і ці рішення є загальнодоступними по кожному з учасників цієї процедури, з скаржників і по кожній службі автомобільних доріг. Івано-Франківськ не дарма було вибрано місцем проведення семінару. Тут чи не найактивніше освоюють кошти на ремонт та будівництво доріг. Так, цього року було відремонтовано доріг на суму майже 500 мільйонів гривень. Місто Івано-Франківськ вибрано саме тому, що якраз Івано-Франківську є чим поділитися з нашими колегами з других областей. На сьогоднішній день ми відремонтували практично майже 400 кілометрів доріг поточним середнім ремонтом із 1000 кілометрів автомобільних доріг державного значення. Це є досить велика кількість кілометрів доріг, яка дає можливість всім учасникам дорожнього рухатися з комфортом по наших дорогах. Завершиться семінар 30 серпня. Роман Стельмах, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».
На Прикарпатті відремонтували майже половину усіх доріг державного значення. Такі дані наводить служба автомобільних доріг області. Кажуть, план ремонтних робіт на 2018 рік виконали на 90%. Після створення державного фонду служба автомобільних доріг несе відповідальність лише за дороги державного значення, заявляє перший заступник голови служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області Любомир Семанів. Таких цьогоріч на Прикарпатті вдалося відремонтувати майже 400 кілометрів. Таким чином структура освоїла майже весь річний бюджет. Тож тепер зіштовхнулася із проблемою нестачі коштів. Уже ми практично на 90% виконали план на 2018 рік. Зараз очікуємо і думаємо, що нам вдасться залучити ще додаткові кошти до ремонту доріг, оскільки ми практично 90% виконали і залишаємося без грошей. Правда, в нас є ще в планах відремонтувати мости також цього року. Над цим працюємо на сьогодні. І якщо все буде нормально, то один місце ми точно введемо в експлуатацію до кінця року, а другий міст розпочнемо принаймні роботу. Йдеться мова про суму 326 мільйонів з державного бюджету, плюс 150 мільйонів фонду регіонального розвитку. Ну і там частина коштів була виділена з митного експерименту, це були переходящі кошти з минулого року, це невелика сума, там 5 мільйонів гривень. В Україні 29 серпня згадують загиблих воїнів АТО. 4 роки тому у кривавих подіях в Іловайську загинули сотні українських військових. За офіційними даними Збройних сил України, під час боїв в Іловайську свої життя віддали 192 особи, 212 отримали поранення. Всі інші вважаються зниклими безвісті. Пам'ятні заходи з вшанування пам'яті жертв в зоні АТО відбуваються на всій території України. Наші журналісти дізнавалися, як вшановують пам'ять загиблих в зоні АТО в Івано-Франківську. 29 серпня в Україні вже традиційно третій рік поспіль вшановують загиблих воїнів АТО. Цю дату обрали не випадково, адже саме 29 серпня 4 роки тому завершилися одні з найкривавіших боїв за весь період війни на сході України. Ті події ввійшли в історію під назвою «Іловайська трагедія» або ж «Іловайський котел». За офіційними даними, 192 бійці Збройних сил України загинули, 212 отримали поранення, 33 вважаються зниклими безвісти. Ті, хто вижив, згадують, найскладнішою ситуація тоді в Іловайську була з 24 по 29 серпня. Найважчий, я думаю, що для всіх це був сам безпосередньо День Незалежності, тобто 24 серпня. Безпосередньо сам перебував там, тобто з 23-го, з 20:15 до 24-го, до 6:30 нас безперервно накривали артилерійським вогнем, тобто і гради, і САУ, смерч, ураган. Тобто, ну, працювала вся ствольна артилерія, і ну, якби це 24 серпня вважаємо там своїм другим днем народження, та, що пережили такий цей. Тому і найзапекліші такі бої, вони тривали там з 24 по 29-30 серпня. Усі дні в Івано-Франківську, як і в інших містах України, відбулись пам'ятні заходи. Зокрема, у нашому місті пам'ять загиблих учасників АТО вшанували у неділю 26 серпня. В неділю 26 серпня ми розпочали божественну літургію у катедрі. Зібралися дуже багато людей, приїхало наших бійців з районів, також прості люди, сім'ї загиблих приїхали. Ми пам'ятною ходою вздовж 100-метрівки під запалені лампадки. Прийшлися до меморіального скверу, де спільною молитвою і запаленням свічок вшанували наших побратимів. Наступного року у День пам'яті загиблих учасників АТО планують влаштувати акцію, в рамках якої люди із лампадками у центрі міста складуть імена солдатів, які загинули в ході бойових дій на сході України, щоб українці знали своїх героїв поіменно. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія РАІ. Загроза довкіллю, сморі та розбиті дороги. Частина громади сіл Делієве, Водники та Лани, що в Галицькому районі, скаржиться на свиноферми компанії «Гудвеллі Україна», які знаходяться неподалік їхніх населених пунктів. Мовляв, хімікати, які використовують на фермах, псують довкілля, а сморід від свиней просто нестерпний. До того ж, скаржаться люди на вантажівки, які нищать сільські дороги.
В свою чергу в компанії закиди заперечують і запевняють, мають документально підтверджені докази, що навколишньому середовищу вони не шкодять і завжди готові до діалогу з громадою. Для проведення свого дослідження приїхали і представники Світового банку, який є кредитором Goodwill Україна. В ситуації розбиралися і наші журналісти. Конфлікт між частиною громади Галицького району та компанією Goodwill Україна триває уже кілька років. Місцеві активісти кажуть, великогабаритна техніка компанії руйнує дороги та будинки, а свинофарми нищать екологію. Люди вважають, ліміт поголів'я свиней на фермах значно перевищений. В компенсації вони в цьому відмовили. А саме в чому заключається? Тому що коли починали будувати, перший проект був на будівництво свинокомплексу 11 900, де санітарно-захисна зона складає 500 метрів. У даному випадку, по наших запитах, де ми звернулися в Держведпродслужбу, вони дали нам відповідь, що в 2015 році у них вирощено 136 тисяч свиней. Ігор Вовкович мешкає у селі Водники. Його будинок розташовано за 600 метрів від свинофарми. Чоловік скаржиться, смердить постійно. Та найбільшої шкоди йому завдали хімікати, адже він займається бджільництвом. В травні через отруйні речовини в повітрі багато бджолородин загинуло. В цьому пан Вовкович також звинувачує Goodwill і вимагає компенсацію. Окроплені поля без відома людей, без попередження. У мене знаходиться на пасіці 120 бджолородин. З цих 120 бджолородин 100% всі сім'ї пострадали, 40% було падіжу льотної бджоли. Певний час конфлікт намагалися владнати за допомогою переговорів. Коли цього не вдалося, залучили зовнішній аудит Світового банку, одна з інституцій якого є кредитором Goodwill. Розслідуванням ситуації займається група омбудсмена. Триватиме воно до нового року. Цього року, десь до нового року, ми будемо проводити детальне вивчення і доказів зі всіх сторін, і наявність документації, відповідність дозвольній документації. Якщо є якісь певні прогалини, ми можемо рекомендувати або це впровадити через додатковий план заходів, відповідний моніторинг тих заходів, які буде проводитись по проблемних питаннях. В компанії Goodwill усі закиди активістів відкидають. Кажуть, агрономи компанії використовують лише сертифіковані засоби захисту рослин. А аналізи після падіння бджіл не показали залишків речовин з тих засобів, які компанія використовувала того дня. Також для вантажівок компанія збудувала об'їзну дорогу. Проте бувають ситуації, коли Goodwill звертається за дозволом для проїзду до місцевих громад. Своїх же водіїв компанія контролює, проте не виключає людський фактор. Щодо ферм, то в Goodwill запевняють, вони відповідають усім світовим стандартам. Якщо говорити про ферму в селі Білієве, то цей комплекс проходив перевірки як українських, так і іноземних спеціалістів. Крім того, ця ферма підтвердила сертифікат Global GAP, який є доказом того, що ферма відповідає світовим стандартам підприємств, які виготовляють якісні харчові продукти та сировину для них. Сам по собі запах від ферми не є шкідливим, і його інтенсивність зараз навіть близько не можна прийняти старими радянськими фермами. В Goodwill запевняють, і досі готові сісти за стіл переговорів із невдоволеною частиною громади для пошуків компромісу. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. У новому навчальному році школярі Івано-Франківська до школи і додому їздитимуть безкоштовно. Про це заявив міський голова Руслан Марцінків. Звісно, якщо учні матимуть учнівські квитки і вкладатимуться в період між 7 та 19 годинами. Для учнів шкіл номер 1, 6 та 11 та 22 цей період збільшено до 21.00. Минулого року виникали ситуації, коли учнів без учнівського квитка водії відмовлялися возити безкоштовно. Згідно з рішенням виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради від 23 лютого 2017 року, перевізники, які надають послуги з перевезень пасажирів автомобільним транспортом на підставі договорів з виконавчим комітетом міської ради, мають здійснювати безкоштовне перевезення учнів загальноосвітніх шкіл міста Івано-Франківська за наявності учнівського квитка у школярів. Це, зокрема, з 7 до 19 години є навчальні заклади, в яких передбачено навчання у другу зміну, тому в тих закладах проїзд учнів передбачено з 7 години до 21 години. Також ці навчальні заклади, за інформацією департаменту освіти, які навчаються у суботу, також мають право безоплатного проїзду з 7 години ранку до 21 години вечора.
Право на безкоштовний проїзд учнів не діє на канікулах та у вихідні, лише в робочі і навчальні дні. Усі учні, незалежно від навчального періоду, за наявності учнівського квитка, мають право на безкоштовний проїзд у тролейбусах та автобусах комунальної власності. Але що ж робити, коли учень не має при собі відповідного документа? Чи має право водій не дозволити дитині безкоштовний проїзд без учнівського квитка? Є, звичайно, будь-які людські фактори. Ми розуміємо, діти, учні спішать до школи, десь щось забули, десь щось не встигли, не взяли, залишили. Це також залежить від водіїв, його совісті і відношення до дітей. Юридично, якщо ми говоримо, то тільки за наявності відповідного учнівського квитка. Христина – мати трьох дітей. Усі вони – школярі. Каже, її діти інколи забували свої учнівські квитки. Але водії ніколи не забороняли їм у таких випадках їздити безкоштовно. Якщо водій добре, моральна людина, то дозволить дитині. Мені здається, що держава мала би турбуватися так, щоб не було конфлікту між водієм і учнями. Мої діти забували, так, але не було ні разу, щоб водії не дозволяли. Тим не менш, у минулому навчальному році до управління транспорту і зв'язку надходило чимало скарг від батьків, чиїх дітей водії відмовлялися безкоштовно перевозити, коли ті не мали при собі учнівського квитка. Андрій Гіглюк пояснює, якщо водій відмовив дитині у безкоштовному проїзді, то це його особиста справа. Водія за такий вчинок не звільнять, адже з юридичної точки зору водій має рацію. Інша справа – те, як водій себе поводить. Часто пасажири скаржаться на хамську поведінку водіїв та ненормативну лексику у спілкуванні з пасажирами. Андрій Соломка, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія РАІ. У Калузькій в'язниці відкрилася експозиція «Незалежність понад усе». До уваги відвідувачів меморіального музею «Калузька в'язниця» представлено стенди з різних періодів історії Калуша. Родзинкою під час відкриття став живий експонат – хлопець в одязі 30-х років 20-го століття. А нещодавно приміщення музею оновили. У приміщенні Калузької в'язниці ще все пахне свіжою фарбою і побілкою. Адже ремонтні роботи завершилися напередодні відкриття оновленого музею та представлення нової експозиції. Калуш унікальний, це приміщення є унікальним, адже на території області не збереглося жодного такого приміщення, у якому б всі окупаційні режими його використовували як в'язницю. І концепція, яку ми десь попередньо пропрацьовували, вона зготова, у нас навіть кошторис є на ремонт підвальних приміщень і як там має бути експозиція. Я думаю, що спільними зусиллями нашого музею і вже музею «Калузька в'язниця» ми це реалізуємо. Найбільше патріотів побували у її застінках у часи радянської влади. Але найбільші злочинства тут діяли саме в період 44-го, 45-го, 46-х років, коли радянська влада тут вже укріпилася, вона другий привіт совітів так званий. І саме тут, на цій території, знаходилися в кожній кімнаті, були в'язні, і після того їх пізніше вбивали. Вбивали, причому так само поблизу цієї території на подвір'ї. Ідея створення меморіального музею виникла ще на початку 90-х років минулого століття. Серед ініціаторів і краєзнавець Богдан Яневич. Шукали саме ті камери в'язничні, де мордували наших патріотів. Спочатку думали, що це в музичній школі ті підвали мали бути, але потім багато тих, хто тут сидів, підтвердили, що саме ну, не тільки в музичній школі, але саме в підвалах, саме тут, ну, центр технічної творчості, в той час називався. Поспілкувавшись з очевидцями подій того часу, вирішили музею бути. Є навіть свідчення очевидців і людей, калушан, які перебували тут в ув'язненні, і спілкуючись з ними, вони розказували, де саме вони сиділи, і що це було дійсно так, що це було дійсно правда. Тож до уваги відвідувачів – стенди, архівні матеріали, банери та предмети експозиції з тих часів, які на волонтерських засадах надали калузькі краєзнавці та товариство «Пам'ять». Серед експозиції був і живий експонат – хлопець в одязі 30-х років 20-го століття. Презентовані і матеріали сучасної історії України.
Історія, вона все-таки має особливості повторюватись. І тому для нас важливо знати її, пам'ятати її і вміти правильно відображати саме в музеях. Тому що збереження історії все-таки дає ту основу і той пласт, який все-таки потрібен для формування української держави. Відкриття експозиції супроводжувалося живою музикою. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини, телеканал «Раї». Стежити за перебігом подій ви можете на нашому сайті. Після короткої рекламної паузи інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги новини України. Пані Ніна – одна з п'яти людей, які залишилися у селищі. Згадує, що до війни тут вирувало життя. Тут стільки було людей на праздники. І буквети були, все було. Війна майже знищила її рідне селище. Тепер цілілі хати можна перелічити на пальцях однієї руки. Били та Констанка, всі вікна були побиті. Ні одного стекла не було. Все було побите. Разом із жінкою живе її син. Обоє уникають запитання, чи ходили вони на псевдореферендум. Референдум, о, бачите вже, чуть-чуть пострілює. Там. І там. Ти водночас підтверджує, що на фейкове виявлення до терористів люди з селища таки ходили. Ну що? Ну, типа, щоб... Ну, типа, Донбас, типа, віддільно, ну, в составі України. Это как? Только в составе Украины. Отдельно на составе Украины, типа автономия, типа? Ну, типа автономия. Ну, как вот, типа, вот как вот в Штатах тоже есть елки зеленые. Штат Юта. Це вже майже околиці окупованої Горлівки. Бойовики засіли на териконах і чудово бачать позиції української армії. Ведуть вогонь із крупнокаліберних кулеметів та мінометів. Обстрілюють в основному наші позиції. Раніше це була неконтрольована ніким територія, так звана сіра зона. Проте бойовики останнім часом постійно сюди заходили та обстрілювали як українських військових, так і житлові квартали міста Торецьк. Окупанти самовільно почали заходити на цю сіру зону і будувати тут військові укріплення, окопи, доти і із цих своїх позицій обстрілювати позиції української армії. Наші військові були змушені піти в наступ, аби створити кільце безпеки навколо Торецька. І тепер не проходить і дня без обстрілів та спроб диверсантів підійти до позицій. Українська армія нікуди з шумів йти не збирається, хіба що вперед. Це наша земля. Я думаю, що проблем не буде. З Божою допомогою. Берлін, 28 серпня, ранок. Христя Фріланд, яка готувалася вилетіти до Києва зненацька, змінює маршрут і вирушає до Вашингтона. Міністр закордонних справ України лише коротко пише у Твіттері: «Дуже шкода». Реально шкода, що Христя Фріланд перенесла свій визит через необхідність термінових переговорів. Успіху тобі, Христя, і до зустрічі найближчим часом. Очільниці канадського МЗС довелося змінити свій робочий графік через угоду про зону вільної торгівлі в Північній Америці, відомою під абревіатурою «НАФТА». Трамп намагається змінити її за спиною Канади, тож попереду у канадського міністра складні переговори з американськими чиновниками. Напередодні Дональд Трамп заявив про намір відмовитися від угоди і укласти. Я хотів би назвати ці домовленості торговельною угодою між США та Мексикою. Гадаю, це гарна назва. На мою думку, у США з угодою «НАФТА» пов'язано багато поганих асоціацій, тому що це було здирництво. Це була жахлива угода для нашої країни. Трамп розпочав торгівельні війни з більшістю партнерів США. Наприкінці травня очільник Білого Дому запровадив мита на імпортовані з Мексики, Канади та ЄС сталь і алюміній. Такі дії президента Америки не залишилися без реакції з боку головних торговельних
партнерів. Ми встановлюємо мита долар до долара у відповідь на кожний канадський долар, який США обклали митами. Торговельна війна між США та Канадою ускладнюється конфліктом між американським президентом та канадським прем'єром. Суперечки між двома лідерами спалахнули на початку червня у Квебеку під час саміту G7. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо діяв так обережно і м'яко під час нашої зустрічі G7 лише для того, щоб, коли я поїхав, дати прес-конференцію і заявити, американські тарифи – це образа, і він не дозволить себе карати. Дуже нечесно і по-слабацьки. Наші тарифи – це відповідь на його мито у 270% на наші молочні продукти. Конфлікт між політиками погіршив двосторонні відносини США і Канади. Чим він завершиться, складно спрогнозувати. Україна ж поки обрала нейтралітет у цьому питанні. Поки що, я не думаю, що у нас є привід для хвилювання. В найбільш важливому для нас питанні сьогодні і Вашингтон, і Оттава, в принципі, дотримуються однієї позиції. Ну, поки що, те, що цікавить нас, те, що важливо для України, це спільна позиція щодо Росії. На сьогоднішній день вона дотримується. А от коли Христі Фріленд випаде наступна нагода зустрітися з українськими чиновниками особисто і обговорити нагальні питання двосторонньої співпраці, наразі невідомо. Анатолій Банген – відомий Дергачах-доброволець, волонтер і активіст. У 51 рік він пішов у добровольчий батальйон. Повернувшись з війни, почав робити бійцям бронежилети найвищого 5-го класу захисту. Сам виточував пластини. Ця пластина спасла в 14-му році під Донецьком цьому хлопчику життя. На День Незалежності активіст поїхав у Київ отримати нагороди від батальйонів і орден від волонтерів. А вже 25 серпня, коли повернувся з Києва додому, йому підпалили машину. От бачите, вони всі пообливали колеса, бо резина дуже горить, так що і не потушиш. І там паливний бак ззаді. Ну, ви ж розумієте, що свято було в день міста. Люди ходять із дітками і все на свято, зі свята вже вечором. І не дай Бог би взірвався паливний бак, і не дай Бог би люди случайно оказались в цьому радіусі. Саме тривали святкування Дня міста. Сусіди переконані, зловмисники навмисно спланували дату нападу. Хотіли залишитися непомітними. Кончився салют, стріляли. А потім віддільний звук був, який-то такий теж хлопок. Я в окно глянув, смотрю, зарево, ну, пожар. Ну, вискочив, почав носити воду. Анатолій Банген переконаний, підпал – це відповідь на його розслідування. Він бореться з хабарництвом у лікарнях і навчальних закладах. Окрім того, разом із територіальною обороною активіст неодноразово зупиняв незаконну вирубку дубів поблизу міста. А нещодавно взявся аналізувати результати капітального ремонту місцевих доріг. На роботи витратили майже 1 мільйон гривень. Однак, за підрахунками Анатолія Бангена, насправді ці роботи коштували значно дешевше. Тут повинні були вирити корито, спланувати вирити. Корито 20 см, засипати гравієм, пролити бітумною емульцією, потім полити 6 см асфальту. Вони норм тут не дотрималися. Більше половини тут аж щезли. Її просто не завозили сюди ці гравії. Це ті самі гроші. Ні гравій, ні бітума, аж немає ніде нічого. Це на 70 см вища дорога. Це вся вода буде бігти людям в двір і ще хуже, як було до того. Хто і чому підпалив автівку депутата, зараз встановлює поліція. За це зловмиснику загрожує від 3 до 15 років позбавлення волі. Відкрите кримінальне провадження по частині 2 статті 194, є це умисне пошкодження майна. Проводяться експертизи. Після проведення експертиз вже буде відомо, на якому етапі розгляд цієї справи. Чоловік говорить, що до підпалу неодноразово чув погрози по телефону та в соцмережах. Україною з початку року прокотилася хвиля нападів на активістів. Лише за 18 рік офіційно зареєстрували більше десятка постраждалих. Однак ні в столиці, ні у регіонах правоохоронці не спромоглися довести справи до кінця. Зараз я спробую забезпечити собі доступ до робочого кабінету і прийняти виконання обов'язків ректора академії. З поліцією та скандалами у Національній музичній академії змінювали керівника виконувача обов'язків ректора Максима Тимошенка, зняли з посади без попередження. Мені не сказали, чому мене звільнили. Я запитав у господина, у пана Карандєєва відносно того, що причини, чого мене звільнюють. Сказав, а це наше рішення.
Керівником академії Тимошенко був менше 2 місяців. У червні він змінив скандального Володимира Рожка, який 14 років очолював ВИШ, свого часу балотувався у Верховну Раду від партії регіонів і був фігурантом корупційних скандалів. По-перше, я практично повинна бути відкрита їдальня для студентів, де ціни будуть самі низькі в Києві. По-друге, це початок ремонту, яке дах не проводився ремонт з 56-го року. У крісло виконувача обов'язків музичної академії сів Анатолій Бровій, за фахом, до речі, юрист. Почалися розмови стосовно того, що я заплатив комусь за цю посаду, що я є особою, яка діяла з кимось у змові. Це не відповідає дійсності. Я в академії працюю 12 років. Анатолій Бровій працює в академії з 2006 року, був першим проректором при Володимирові Рожку. Тож частина колективу йому не дуже довіряє. Консерваторія – це ж культурний центр України насправді. Так? Вона виховує культурну еліту, це майбутнє, яка представляє Україну як тут, так і на міжнародному рівні. І коли в культурному закладі відбуваються такі речі, так, це не може не обурювати і не викликати таку хвилю від всіх. Студенти і викладачі академії підписали петицію з вимогою поновити Тимошенка на посаді. Проте Бровій запевняє, його призначили законно. Я є першим проректором академії. Тому Міністерство культури фактично виправило свою помилку, яку воно допустило, призначивши мого попередника Максима Тимошенка. Тому що коли є перший проректор, він повинен виконувати обов'язки ректора до виборів. І він повинен довести академію до виборів. Максим Тимошенко готує позов до суду. Цікаво, що керівників у Національній академії змінювали без відома Міністерства культури, доки Євген Нищук був у відпустці, кадри взявся тасувати державний секретар Ростислав Карандєєв. Міністру ж тепер доводиться налагоджувати конфлікти. Заспокоїти повністю ситуацію. І я дякую всім за пильність. Я вчора, цілий день і сьогодні проводив консультації, зустрічі з однієї сторони, з другою стороною, з викладачами, представниками. Є рішення, яке задовольняє всі сторони. Виконувачем обов'язків вирішили призначити проректора з навчальної роботи консерваторії Тетяну Гуменюк, а стосовно Карандєєва, який здійснив такі кадрові зміни, проведуть службове розслідування. Це, на думку Нищука, допоможе стабілізувати ситуацію в академії і у вересні провести прозорі вибори ректора. Міністерство освіти винесло на громадське обговорення проєкт нової редакції українського правопису. Він має повернути низку правил, які викинули за радянських часів, коли втілювали в життя політику злиття націй і їхніх мов. Почалася нова потужна хвиля репресій, було згорнуто політику українізації. І репресії почалися не тільки проти людей, а і проти мови теж. Було здійснено декілька реформ послідовно, які мали на меті наблизити українську мову до великої братньої російської. Більшість змін стосується слів іншомовного походження. Водночас уможливлено кілька варіантів. У словах частіше вживатиметься українська буква «г». Можна буде писати або «г», або «г». «Гамбург» – «гамбург». У словах грецького походження запропоновано вживати на вибір як «ф», так і «ти». «Міф» – «міт». «У» чи «ви», «аудиторія» – «авдиторія». Буде правильно казати «траєкторія», «проєкція». «Пів'яблука» треба буде писати окремо, а «веб-сторінка» – разом. Пропонують також і низку інших змін. Українська мова – це жива мова, яка розвивається. Кожна мова, яка розвивається, неодмінно народжує нові явища. Неодмінно виникають нові питання, які треба внормовувати. Через те правопис кожної розвиненої мови час від часу редагується, з'являється нова редакція. Ну і здебільшого це в щасливіших випадках відбувається десь з періодичністю раз на 2 десятиліття. Нагадаємо, перший повний правопис української мови було ухвалено 1919 року в УНР. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня – огляд міжнародних подій. Спеціальна комісія Управління Верховного комісара ООН з прав людини оприлюднила доповідь про переслідування народності рогінджа в М'янмі.
Згідно з документом, головнокомандувач м'янманської армії Мін Аун Хлайн і ще п'ятеро генералів керували масовими вбивствами рохінджа і організовували масштабне переслідування для геноциду. В УВКПЛ ООН вважають, що всіх шістьох слід віддати під суд. Притягти до відповідальності з міжнародного погляду і з погляду жителів М'янми вдасться лише в тому разі, якщо буде розглянуто роль головнокомандувача Міна Ауна Хлайна. Єдиний для нас шлях – закликати до його негайної відставки. Комісія також склала окремий список причетних осіб, який містить і військових, і цивільних. Його поки оприлюднювати не будуть. Ми склали список винних, але ми його не публікуємо, бо вважаємо, що вони несуть не таку значну відповідальність, як шестеро вище згаданих. Військове керівництво М'янми також отримало копію звіту, проте його поки ніяк не прокоментувало. У М'янмі дуже чітка військова ієрархія. Ми вважаємо, що те, що сталося в штаті Ракхайн, без сумніву не могло статися без відома вищого військового керівництва і його повного контролю. Документ також містить критику щодо Фейсбуку. Соцмережу звинуватили в тому, що її використовували для розпалювання ненависті. Реакція Фейсбуку була миттєвою. У компанії вирішили видалити акаунти вищого військового керівництва, зокрема сторінку Міна Ауна Хлайна. Також видалять сторінку військового телеканалу країни. Рохінджа – мусульманська народність, яка проживає в штаті Ракхайн. Ворожнеча між нею та корінним населенням триває дуже давно і має релігійне підґрунтя, оскільки м'янманці здебільшого сповідують буддизм. Минулого літа армія М'янми почала в штаті силову операцію, мотивувавши її тим, що збройні угруповання рохінджа почали частіше нападати на армійські блокпости. Як наслідок, із країни втекло близько 700 тисяч рохінджа. Італія та Угорщина, два критики європейської міграційної політики, домовилися розробляти нові способи протидії хвилі імміграції. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан провів переговори із заступником прем'єра Італії Матео Сальвіні в Мілані. За словами Орбана, Європі потрібна нова Єврокомісія і парламент, які захищатимуть кордони і зупинятимуть біженців. Він також похвалив Італію за нещодавні випадки, коли човни з біженцями не впускали в порти країни. Ніхто в середземноморських країнах, крім Матео Сальвіні, такого не робив. Він перший, і безпека Європи залежить від його успіху. Матео Сальвіні, лідер антиімміграційної партії «Ліга Півночі», сказав, що зараз його країна обговорює з Німеччиною питання повернення мігрантів. Людей, які зареєструвалися в Італії і вирушили до німецького кордону, будуть повертати назад. Але для Італії важливе таке поняття, як нульовий обмін. Це означає, що ми готові приймати назад мігрантів тільки в тому разі, якщо таку саму кількість людей будуть із країни вивозити. Крім Угорщини та Італії, міграційну політику ЄС критикує і націоналістичний уряд Польщі. З 2014 року понад 650 тисяч осіб досягло берегів Італії Середземним морем. Хоча останнім часом кількість біженців значно зменшилася, Італія відмовляється приймати рятувальні судна з мігрантами і каже, що людей повинні розподіляти й по інших країнах ЄС. Серед руїн міста Майя, відомих як Паленке, мексиканські археологи знайшли стародавню маску. Її виявили під час робіт у палацовому корпусі Е. Учені вважають, що її зроблено з обличчя немолодого Пакаля Великого, правителя Баакульського царства. Це не зображення божества. Розглянувши подробиці, ми припустили, що це обличчя Пакаля Великого. Тепер ми абсолютно впевнені в цьому. Фахівці й далі аналізують знахідку. Якщо припущення підтвердиться, то це буде перша знайдена маска Пакаля, яка зображує його в старості. Поруч із маскою археологи також знайшли керамічні фігурки, вироби з кісток і кременю. Пакаль Великий народився 603 року нашої ери. Він зійшов на престол у 12 років і правив Баакульським царством по 683 рік. Пакаль зміцнив свої володіння і домігся економічного добробуту країни. Завдяки цьому він зміг розгорнути масштабне будівництво. У ті часи звели безліч величних будівель, серед яких забутий храм, основна частина столичного палацу, храм Венери і храм написів. Паленке – одна з найпопулярніших пам'яток Мексики.
Щорічно сюди приїжджають тисячі туристів з різних країн. Ця сім'я із трьох осіб опинилася під прицілом камер, бо добровільно погодилася протестувати безпілотне таксі. Таке розробила японська компанія ZMP, яка спеціалізується на робототехніці. Робототаксі хочуть використовувати вже під час Олімпіади, яка пройде в Токіо 2020 року. Волонтери проїхали маршрутом завдовжки 5,3 кілометра. Утім, не всі ділянки дороги робот-таксі зміг подолати самостійно. Іноді керування брав на себе водій, який сидів в авто й тримав руки біля керма. Ми хочемо допомогти тим, хто не має транспорту. Допомогти людям, яким недоступний громадський транспорт. Ось яка ідея стоїть за роботом-таксі. Після випробувальної поїздки сім'я поділилася враженнями. Це схоже на звичайне таксі. Усередині я забув, що воно безпілотне. Машина сама собою має вигляд таксі. Мені й справді здалося, що я їхав звичайному таксі. Прототип безпілотного таксі компанія розробила вже давно. Концепцію вона оприлюднила ще 2015 року. Біля сербського монастиря Манасія проходить фестиваль середньовіччя «Just Out». Тут зібралися шанувальники лицарських часів з усієї Європи. Брящать мечі, бійці прагнуть перемоги. Цього року до боїв допущено лише одну жінку – учасницю з Хорватії. Мені подобається все це. Для мене це антистресова терапія. Обладунки, підобладунковий одяг і зброю зроблено за історичними зразками. Повний костюм може важити до 70 кілограмів. Наша команда приїхала з південно-східної Франції і Британії. Ми представляємо Францію. Я допомагаю бійцям надягати обладунки, готую зброю і даю їм поради. Гості фестивалю теж можуть відчути себе жителями середньовіччя. Для них підготували майстер-клас зі стрільби з лука. А трохи віддалік можна покуштувати їжу тієї далекої епохи. Готують її прямо тут. Усе приготовано з того, що було доступно в Сербії в 14 столітті. Нам хочеться повертатися до свого коріння і вчитися жити так само просто, як жили люди до епохи електрики та інших досягнень. Такий фестиваль проводять у Сербії з 2015 року. Цього разу з нагоди 600-річчя заснування монастиря Манасія він тривав 4 дні замість 2. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуйте з нашого сайту. Нехай ніщо не стане у заваді на шляху здійснення ваших мрій. Хорошого усім настрою бажає вся команда телерадіокомпанії «Райм». До зустрічі!